Відповідно до закону про реконструкцію застарілого житлового фонду, фінансування пілотного проекту з перебудови міст буде йти з державної казни та від інвесторів. А система перебудови в різних містах відрізнятиметься. В деяких старі хрущовки зноситимуть та будуватимуть нові будівлі, в інших обійдуться ремонтом та утепленням. Людей без даху над головою не залишать, кажуть чиновники. Їх планують розселяти у більші квартири. Але перед цим ще потрібно прийняти низку законів, щоб захистити права мешканців старих будинків. Поки що закон про реконструкцію застарілого фонду не спрацював, каже головний архітектор області Володимир Харченко. Рівень капіталізації в місті Тернополі ще недостатньо такий, щоб заходити з тою процедурою на реконструкцію хрущовок. Тому що він передбачає компенсаційні заходи для мешканців, які живуть в тих будинках. Там не досить ефективно прописана система відселення людей. Виникає дуже багато проблем з його практичною реалізацією. На сьогоднішній день ведеться робота щодо кардинального зміни цього закону, який би трошки враховував специфіку і потреби інвесторів, саме забудівників. Бо він написаний, той закон, в першу чергу, на захист інтересів людей, які проживають в хрущовках. І він не спрацював. Закон передбачає розроблення проектної документації на реконструкцію кварталів з хрущовками. В ньому детально розписана послідовність цієї процедури. Але результату це не дало ніякого. І в жодному з пілотних міст України, де планувалась перебудова, це не було застосовано на практиці. В управлінні містобудування та архітектури Тернопільської ОДА сподіваються, що нова редакція закону, над яким зараз працюють, буде ефективнішою. І проблема хрущовок у Тернополі зникне як така. Хоча сама тема дуже тяжка, ми розуміємо, що хрущовки перші, вони вже їхній термін експлуатації, термін розрахунковий період експлуатації безпроблемний, він приходить, така добігає кінця, і необхідно вживати заходів щодо модернізації цих об'єктів, надання їм другого життя або їх знесення. Це в залежності від того, кожній ситуації буде вирішуватися. Але найбільша проблема, звичайно, це приватні квартири, як відселяти людей, умови компенсації і все інше. Якщо в всьому під'їзді одна людина каже, що ні, відповідна ситуація заблоковується. Розглядається варіант, що там, наприклад, половина і більше людей, якщо згідно, то решту тоді вже можна буде через суд, так сказати, в примусовому порядку залучати до цієї процедури.